На татамі два перемоги отримала жінча Україна. Шила Анастасія Гавриша Зерюна запрошується на татамі. Приготуватися Єрогіна Анна, Ісакова Аміна. Приготовиться Владико Шпан.
На татамі народів запрошується Хмельницький, Дніпропетровськ, Зайченко, Одеса. Приготуватися Шарапко, Іскра. На четвертий татамі запрошується Хмельницький, Київ, Кисарів, Олександр, Одеса. Та приготуватися Рибин, Микола, Вінська, Вирішів, Дмитро, Черкаська. На татамі два перемога отримала Ісакова Аміна в Київській області. Татамі номер один перемога отримав Зайченко, Одеса. Запрошується Канюк Іска, Середюк Софія, татамі 2. Приготуватися Атамас Анастасія Черкаси, Оліфірович Волині. Татамі номер один запрошується Шарапко, Вінниця, Іскра, Житомир. Приготуватися Почкарьов, Раковець. Татамі 2 перемогу отримала Анюта Ліса Сумна. Запрошується Атанасіна Анастасія Черкаська, Олефіронич Ангеліна. Татамі 2. Приготуватися Семенюка Марина, Турич Наталія. Та приготуватися
вагова категорія до 44 кілограмів, дівчата. Тогда имеем коренных шпак Сергея Хмельницкого. Запрошивается Иванов Кирилл Донецка, Щепа Иван Львівський. Приготуваться Лариса Кислов. Перемогу отримала Оля Фаронівна Ангеліна. Семенюка Марина, Турич Наталія, запрошується на титані 2. Приготуватись Курченко Юля, Оставчук Ольга. Thank you.
А четвертый спутник впереди Сердюк и Полтавский. На четвертый татарий запрошуется молодая категория до 44 сезонов девчата. Бандитский Сергея Кижевич-Кровска, Мурейского Владимира Владимировича. Приготовьтесь, Сикиш Анна Иванова-Кишка, Белокаленко Анастасия Кирова-Радская. На четвертом задании перемога Павла Гордвинский Сергея Днепров. На данный момент перемога была знаменита Марина Сумер. На татами 2 запрошуються Курченко Юля Київ, Остапчук Ольга Львів. Приготуватися Лисенка Юліана Чернігівська, Бахтина Марія Донецька. Отже, надалі приготуватися Белогузька Кирина Житомирська, Житомирська Анна Донецька. Запрошується на помощь Артем Сумський, Гайдаманченко Олександр Київський. І приготуватися Шпак Томаш. На татами 2 запрошується Лисенка Юліана Чернігівська, Бахтіна Марія Донецька. І приготуватися Зінченко Яна Київ, Гоначук Лариса Лариса Чернівецька область. Після вагової категорії 52 кілограми приготуватися хлопцям вагової категорії плюс 73 кілограми. Щерка Іван Паун Бартані. На татами 2 перемогу отримала Лисенка Юліана. На четвертого татамі. На татамі один перемогу здобув Володимир Запорізький. Зінченко Яна Гнатчук Лариса запрошується на татамі. На четвертого татамі запрошується Галакус Катерина Житомирська, Сухова Анна Донецька. На приготуватися Кравченка Олена Житомирська, Косарєва Анна Донецька. На татамі один запрошується Могильні Львівська, Коваленко Донецька. І за ними готуються Чукланцев Максим Львівська, Опякін Закарпатська. А татарі 5 у них не помню, що як Кримська. Запрошується Шпак Томаш. Приготуватися Шила Якова. А татарі 5 запрошується Шпак Сергій Хмельницька, Томаш Якин Закарпатська.
И приготовайтесь, девчата, 36 килограмм. Потолще Коля, Федорченко Ирина. Татамі один, Могильний, Львівська, Коваленко, Донецька. Анастасія, і приготуватися
хлопцем ваговой категории плюс 73 кілограми. Щерба Іван, Паун Богдана. Thank you.
четвертого на тарифе прибыла Кравченко Олена Григорьевна. Атака Григорьевна запрошивается. Куколашвили София, Куколашвили София, Кироварецка, Баранамина, Закарпатска. И приготовились от двери Фрей.
Кузьма. Учасники дівчата. Кому має бути на голові гулька? Учасники і представники, будь ласка, вийдіть за огорожу. За огорожу!
Перемогу отримав Семен Соус. Вітатами запрошую, два запрошуються. Гончаров Михайло Денис, Міцони Роман Закарпаття. Приготуватися Мусієнко Роман Київ, Мельник Микола Хмельницький. Гончаров.
Запрошується Мусієнко Роман Київ, Мельник Микола Хмельницький, друге татарня. Приготуватися. Харченко Запорізька Харакія, Одеська. Третє татарня. Савченко Дмитро Черкаська, Кам'янчук Григорій, Житомирська. Когда-то я взял Кармала Антонова Антана, Чернівецька. Запрошується Цинкова Новоїльська, Труша Олега Луганська. Суха Макаревича Дурівська. І приготуватися Павлова Дмитрів. Запрошується, когда там орды,